Вітаю вас в ефірі Кременчуцькі новини. Реклама тютюну поза законом. Дороги взимку розчищатиме новий комунальний гаджет. Якими новинами розпочався робочий тиждень у Кременчуці, дізнавайтеся з нашого інформаційного випуску. В районі зупинки імені Ковальова вирубують дерева. З такою скаргою кременчужани звернулися до міської влади. Сьогодні перший заступник міського голови Кременчука Андрій Погрібний дав журналістам роз'яснення з цього приводу. Хотіли як краще, виходить як завжди. Сьогодні перший заступник міського голови Андрій Погрібний влаштував для журналістів розбір ситуації, починаючи з предісторії. Около 3 років, в общем-то, там переносились сроки действия этого решения несколько раз. В конце концов, в том году появился инвестор на этот участок, который предложил, задекларировал, что он построит там спортивно-оздоровительный комплекс и для застройки ему нужна не вся территория, в которой изначально мэр требовал, чтобы не застраивали всю территорию, а для этого ему нужна территория в 4 раза меньше, чем изначально предполагалось. Была разработана документация землеустроительная, вся готова, дозвольная на строительство, вся готова, и, в общем-то, начат був процес строительства. Це буде спортивно-оздоровчий комплекс із 3 басейнами, фітнес-центром та зоною для відпочинку. І це має стати прикрасою нашого міста, запевняє нас інвестор будівництва, директор фірми «Вектра Плюс» Валерій Моцер. Крім того, забудовник запевняє, що територія, яка зараз знаходиться у занедбаному стані, буде облаштована для відпочинку. І наступного року має з'явитися ще і намитий пляж. Поки що усі роботи офіційно призупинено. На кольоровому плакаті, який журналістам презентував інвестор Валерій Моцар, це 3-поверхова будівля з паркінгом на 100 автівок. Загальна площа спортивного комплексу складає 4,5 тисячі квадратних метрів. Партнером бізнес-проекту інвестора фірми «Вектра Плюс» виступає фірма «Спортлайф». Ця сеть національна без конкуренції. Вона має 18 центрів, подобних в Україні, і ще порядка 10-12, які запустяться в цьому році. Кременчук тільки благодаря моєму, може бути, личному, допустим, убежденню і потенціалу міста, в який вони повірили. Перед тим, як цей проєкт не вирішили спустити життя, у нас була зустріча з мером нашого міста Олегом Медановичем, який, к слову, цей проєкт, як і будь-які спортивні наші направлення, дуже сильно підтримав. Як зазначив заступник міського голови з питань будівництва Геннадій Музика, Кременчук – перший із міст районного підпорядкування, який отримає такий сучасний і необхідний спортивний комплекс. Данный район можно назвать в какой-то степени депрессивным. Там ни одного объекта социально-спортивного или развлекательного значения нет. Я считаю, это тоже большой плюс в досуг той же самой молодежи и жителей того микрорайона, где будет, по крайней мере, чем заняться в будничные или выходные дни. Що ж до зрубаних дерев та благоустрою території, за актом знищено 37, за них проплачено більше 18 тисяч гривень. По проєкту вже наступної весни тут буде висаджено нові декоративні клени та туї. Знято питання і по несанкціонованому пляжу. Підхід до нього залишається вільним. Крім того, інвестор бере на себе зобов'язання очистити від сміття і прилеглу до комплексу територію, яка належить місту. Щодо цінової політики, Валерій Моцар запевнив, остання розрахована на середнього за платоспроможністю кременчужанина. Взагалі, комплекс розрахований на 30 тисяч відвідувачів. Підсумовуючи роз'яснення, Андрій Погрібний зазначив, я сміливо дивлюся у завтрашній день. Що ж подивимося і ми. 1 листопада 2013 року об'єкт має бути зданий в експлуатацію. Сьогодні вночі під час пожежі загинув кременчужанин. Загоряння сталося на території Крюківського району на вулиці Художній у житловому будинку, який належить 3 господарям. Загинув 52-річний чоловік, а 54-річну жінку доправили до опікового відділення Кременчуцької центральної районної лікарні. На пожежу виїхало 2 відділення ДПЧ-6, 1 відділення ДПЧ-22. І одне відділення ДПЧ-15. В результаті пожежі було знищено дах на площі 300 квадратних метрів. Також пошкоджено перекриття на площі близько 150 квадратних метрів.
під час ліквідації пожежі було виявлено труп господаря помешкання і також потерпіла з опіками першої і другої ступені жінка 57-го року народження, яка направлена до центральної районної лікарні, до опікового відділення. Також хочу додати, що в результаті гасіння та рятувальних робіт врятовано 4 прилеглих будинки на суму близько 400 тисяч гривень. Хочу сказати, що пожежа була довготривала, другого рівня за номером виклику. Причина виникнення пожежі встановлюється на даний момент. Кременчуцькі дороги взимку розчищатиме новий комунальний гаджет «Бобкет». Це вже друга багатофункціональна машина, яку комунальне підприємство «Благоустрій Кременчука» придбало для своїх потреб. І якщо завдяки першій машині і трава косилася, і дороги рівнялися, то другу залучатимуть до зимових робіт – розчищення тротуарів від снігу, сколюванню криги та посипання соляно-піщаною сумішю. Далі тест-драйв від Тетяни Андрієвої. На сьогоднішній день комунальне підприємство «Благоустрій Кременчука» – це одне із тих підприємств, яке займається наведенням порядку та озеленення території нашого наддніпрянського міста. Час диктує свої вимоги, і для виконання робіт з благоустрою території Кременчука потрібен новий підхід і нова сучасна техніка. Тим паче, що голова міста Олег Бабаєв поставив перед комунальниками завдання – зробити Кременчук чистим, зеленим та ошатним. На підприємстві зайнялись цим питанням всерйоз і впритул. І вже наприкінці весни придбали багатофункціональну машину американського виробництва «Бобкет». Он себя очень хорошо показал как на уборке, будем говорить так, на газонокошении, так и на пенька, дроблении пеньков и, соответственно, на работе по выравниванию дорожного покрытия. Это наша фреза. Вже на початку цього тижня автопарк підприємства поповнився ще одним автомобілем «Бобкет». Відразу і не зрозуміє, що ця машина призначена для роботи по комунальному господарству. Вона більше схожа на марсохід. Та й всередині теж немає нічого спільного зі звичайним автомобілем. Я теж спробувала дізнатися, як це працює. Для того, щоб ця техніка запустилася, потрібно опустити запобіжний такий пояс. Тоді все тут включається. Взагалі таке відчуття, наче я знаходжусь в марсоході. Дивна така машинка. Є тут важелі, джойстики. Ну що, поїхали. Маневрена, багатофункціональна машина «Бобкет» може успішно виконувати роботи там, де вручна людина сама не впорається. І до того ж дає значний економічний ефект. По горюче-смазочным материалам, потому что может выполнять задачи, которые, скажем так, если мы возьмем к примеру, он может косить не только траву, но может еще и срубать поросль в диаметре порядка от 5 до 7 сантиметров. Поэтому мы уже за один раз можем исключить как газонокосилки, так и бензопилы. Соответственно, позволяет экономить и рабочее время, и людские, скажем так, затраты. На сегодня разом із двома автівками у підприємства є і різноманітне навісне устаткування практично на всі випадки по роботі. Тож, маючи вже два такі гаджети, комунальне підприємство «Благоустрій Кременчука» справді зможе впоратися із поставленим перед ним завданнями і навіть іншим підсобити. Тот вид техніки, в першу чергу, звісно, для нашого підприємства, як для благоустройства міста, дуже надіжний і, скажімо так, відповідаючий всім требуванням, який може працювати як по зеленій зоні, так і, відповідно, виконувати ряд будівельних робіт. Імеється на візці ковш, імеється на візці екскаваційне обладнання, це стосується літнього варіанту. Що стосується зимнього варіанту, значить, приобрели дополнительно ще снігоотвали, значить, солі, піскорозбрасуватель, щітку по снігу, ну і снігометателі. Надіємося, що даний вид і даний перечень обладнання дозволить, особливо в зимніх умовах, справлятися вовремя, або, будемо говорити так, своєвременно з тими задачами, які будуть перед нами стояти і будуть поставлені перед нами руководством міста. Від учора рекламувати тютюнові вироби в Україні заборонено. 16 вересня набув чинності відповідний закон. Разом із будь-якою прямою та зовнішньою рекламою тютюну поза законом опинилися стимулювання продажів, промо-акції, рекламні розіграші, конкурси та спонсорська підтримка з боку тютюнових виробників. У Кременчуці про закон чули, але виконати поспішили не всі. Поки кіосків не дісталися контролюючі служби, до них з інспекцією завітали ми. Більшість кіосків з продажу тютюну, принаймні у центрі міста, відреагували на новий закон оперативно. Рекламну підсвітку та плакати знято, промо-акції скасовуються. Представники компанії це робили самі, знімали реклами. Да. Ми вже контролювали остаточно, щоб світильники виключити, щоб оце все зробити.
суботу до вечора це все було зроблено. Промакції не буде і не повинно бути. Але ж хто шукає, той знайде. У центрі міста ми таки натрапили на рекламу цигарок, яка невдовзі стане архаїзмом. У кіоску про заборону реклами чули, обіцяють виправитися. Я просто сьогодні перший день зміну прийняла. Є, да, указання, може сьогодні все повибирають. Продавці тютюнових виробів мають бути напоготові. Згідно із законом, їм відтепер заборонено давати поради з вибору марки цигарок, навіть якщо покупець прохає. Йдемо на провокацію. Такі можна взяти сигарети і легкі. У нас? Да. Ні, у нас легкі. А які є такі вкусники? А ви знаєте, що не можна давати рекомендації? За сигарети, так? Да? Ні, ну ви ж спросили мене, а я вам відповіла. Ні, я не слышала, що не можна давати рекомендацію. Продавчині мають бути непохитними, адже замість нас попрохати поради можуть і контролери з числа захисників прав споживачів та співробітників міліції громадської безпеки. Штраф за порушення – від кількох тисяч для фізичної особи до кількох десятків тисяч для тютюнової компанії чи торговельної мережі. Законодавчі нововведення мають на меті оздоровити націю. Самі ж курці кажуть, їм заборона реклами і не свербить, і не болить. На рекламу мало внимания вообще обращаю. Тот, кто желает покурить, тот всегда и будет курить. Может, меньше будет курить дети. Сейчас во дворах сидят только и курят. Идешь, а оно такое лет 15, 13, 10 и не курят. Изначально, может, те люди, которые не пробовали, не видя рекламы, и просто не попробуют. Наверное, так. Будет запрещена реклама, а продажи будут. Ну, точно так же буду покупать и курить. Если только будут запрещать рекламу, это никак ничего не отразится. Вот нужный запрет вести в общественных местах. Если введут запрет на курение в общественных местах, я курить не буду. На свідомість курців з 4 жовтня впливатимуть ще й інформаційні зображення та піктограми на пачках цигарок з попередженням про можливі наслідки паління. А з 16 грудня, за планами уряду, не можна буде затягнутися ще й у ресторанах, барах та кафе. Минулої суботи у Кременчуці у рамках чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги наші земляки МФК «Кремінь» у надзвичайно принциповому поєдинку зустрілися з географічними сусідами та водночас сусідами за турнірною таблицею – командою «Полтава-2 Карлівка». Матч закінчився нульовою нічиєю, втім обидві команди цей результат влаштував. Для суперників, які перебувають у верхній частині турнірної таблиці, кожне здобуте очко на вагу золота. І тому і гості, і господарі атакували, озираючись на захист. І хоча у підсумку арбітр матчу киянин Юрій Вишневський зафіксував нічию, цікавих та небезпечних моментів вистачало поблизу обох воріт. Взагалі наші суперники, Полтава-2 Карлівка, справили гарне враження. Підопічні Андрія Зав'ялова продемонстрували змістовний футбол. Чітко і впевнено захищалися, комбінували в центрі, розумно атакували. Але якщо кременчужани були в атаці більш непередбачуванішими, то карлівчани діяли за стандарт. Мабуть, позначився брак в команді нападаючих, так би мовити, з родзинкою. Вже у першому таймі двобою обидві команди мали шанси забити, принаймні Кремінь – 100%. Зокрема, Євген Волга не скористався нагодою, головою пробив мимо воріт із відстані в кілька метрів. У другому таймі в ідентичній ситуації не впорався з нервами Сергій Івлів. Його удар головою з близької дистанції теж видався невдалим. Нам ніхто не мішав сьогодні виграти, крім нас самих. Два прекрасных момента, которые, это я беру чистые стопроцентные моменты, которые мы не реализовали, это, конечно, Женя Волга, который с 3 метров не попал в пустые ворота головой, и Серега Ивлев, ну, наверное, с 2 метров там, или с метра, сколько тоже не попал головой. Підопічні Юрія Чумака провели непогану гру, але особливо варто відзначити дії Андрія Кругляка. Останньому вдавалося майже все – швидкі флангові проходи, прекрасний дриблінг, чудові передачі на партнерів. Все, крім завершального удару. Сьогодні у нас, звісно, якщо б Андрей Кругляк забил гол, можно было бы эту игру называть его бенефисом. Почему? Потому что у Андрея получалось все, кроме завершающего удара. Он и выиграл по 2, по 3 игрока, врывался в штрафную. И передачу же ты ту отдал, когда Женя Волга должен был головой забить. Ну, видать, не наш день сегодня был, чтобы забить голы. А потім видалення з поля Романа Посічнішенка змусило господарів більше турбуватися про захист власних воріт. Натомість і гості нічого не створили. Тож нульова нічия, яка дала можливість обом командам зміцнити свої позиції серед лідерів. Можливо, саме тому і тренери результатом залишилися не розчарованими. Скажу, гра була непроста, тому що дві полтавські команди грали, так що це була напряжена гра. І, видать, чувствувалася напряженість і у нас, і у команди Кремня. Так що, я думаю, була хороша бойова гра. Почему ничья, когда между командами, которые борются вверху, любой ничейный результат – это в первую очередь и набранное очко, и отобранные 2 очка. Поэтому мы руки никогда не опускаем, будем сражаться дальше, будем готовиться к игре с Макеевкой и
кубковой игре 23 числа. Приходите, поддержите. 1/16 финала. Интересная игра будет с Нивой Тернопольской. Про головні події з життя міста змістовно та докладно дізнавайтеся з кременчуцьких новин о 21-й на телеканалі «Лтава». Ми триматимемо вас у курсі. На все добре!